Усіх вітаємо в темі дня. Минулої п'ятниці відбулось офіційне представлення нового голови Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитра Габінета. Указ президента України призначити Габінета Дмитра Анатолійовича головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Сьогодні новопризначений голова області у нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Про виклики регіону і як Дмитро Габінет планує їх подолати, будемо спілкуватись у цій студії. Мене звати Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Оксана Афіновська. І ви можете долучатися до розмови або телефонуйте, або пишіть у коментарях під прямою трансляцією у Фейсбук. Пане Дмитре, перші ваші вихідні у якості голови обласної державної адміністрації минули, як і зазвичай, чи чимось відрізнялися від всіх попередніх? Я можу вам сказати, що вони дійсно відрізнялися, тому що перший день все ж таки був не в п'ятницю, мій робочий, а в понеділок. Тому що тільки сьогодні ранком я підписав відповідне розпорядження і вступив у виконання своїх обов'язків. Тому, відповідно, звичайно, я готувався. Готувався до нарад, які були сьогодні. Готувався, в принципі, правильно провести цей тиждень з точки зору керівника цілої області, тому що для мене це достатньо новий досвід. Я думаю, що, звичайно, треба, щоб з цим впоратися, треба багато працювати. Тому я працював. Працював в суботу, в неділю. Можна навіть більше сказати, що спати якось такого вже не виходить. Майже півроку область була без голови. От проаналізували вже, які питання за цей час застопорились, не вирішувалися? Я можу вам сказати одне, що в мене є певне бачення, але сьогодні говорити в кінці першого робочого дня про ці питання вважаю недоречним, тому що ще багато що треба вникнути, зрозуміти. І для того, щоб сьогодні озвучити певну проблему, треба озвучувати, як її вирішувати. Я не готовий поки що про це говорити на загал, тому що деякі моменти це є все ж таки несподіванка для тих людей, які не виконували дещо протягом великого проміжку часу. Тому ви про це почуєте, ви це побачите, і я думаю, ми ще з вами зустрінемося, щоб обговорити це. То ви ці питання знаєте, але не хочете озвучити? Так, але озвучувати не хочу. Знаєте, щоб не сховалися ті, хто не має сховатися. Зрозуміло. Для того, щоб жителі області дізналися про вас більше, ми підготували стислу інформаційну довідку. Прошу. Дмитро Габінет народився у 1982 році у Хмельницькому. Навчався у 12-й школі. Фаховий юрист. Закінчив Хмельницький університет управління та права. Відтак був викладачем на кафедрі теорії та історії держави і права цього вишу. Торік очолив кафедру права Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту. Має науковий ступінь кандидата юридичних наук. Навчався у Польському університеті. На громадських засадах працював помічником, консультантом народного депутата від «Слуги народу» Миколи Стефанчука, засновник громадської організації «Форпост народовладдя». У декларації за 2018 рік Дмитро Габінет вказує спільну з матір'ю квартиру у Хмельницькому, земельну ділянку у Новоушицькому районі, гараж і автомобіль «Москвич». Також задекларував близько чверті мільйона заробітку за основним місцем роботи, за сумісництвом – плюс гонорар. А також на двох із матір'ю зберігають 13 тисяч євро готівкою. Москвич на ходу? Спочатку перша увага. Угу. Мене чомусь так зістарили на всіх засобах масової інформації Хмельниччини. Я народився в 83-му році, тому в мене ще рік, в принципі, в запасі є. Це така важлива для мене все ж таки інформація, вважаю. Тому що багато де так написано. Щодо москвича, москвича немає. Тому що я вже навіть написав пояснення в НАЗК з цього приводу. Тому що свого часу його віддав по генеральній довіреності. Це було ще в 10-му році, бо москвич отримав спадок від мого померлого батька. Я ним не користувався. І... Розумію. Так, тому сьогодні немає. А на роботу на чому сьогодні приїхали? Службовим автомобілем. Зрозуміло. І стосовно дати вашого народження, хотіла перевірити на сайті обласної державної адміністрації, але ще не знайшла вашої біографії. Коли так має з'явитись? Я думаю, найближчим часом. Скажіть, щось зі згаданого у довідці вам допомогло чи навпаки заважало у вашому призначенні? В довідці саме... В інформаційній довідці, яку ми щойно почули. Досвід роботи, декларація. Ви знаєте, я скажу так. Чи заважало? Ні. Чи заважало? Ні. Але я думаю, що це один з тих нових прецедентів, які є сьогодні в країні, коли людина може посісти таку посаду, не володіючи величезними статками. І це факт. Тому що все, що сказано в цій декларації, це абсолютна правда. Я
дійсно не маю інших статків, крім того, що я відобразив. Я думаю, що дійсно це для Хмельницького області це дійсно перший прецедент такий, це на 100%. Але крім того, ви ще й практично не маєте управлінського досвіду. І ви є людиною, яка не має політичного бекграунду явного, принаймні. От як вам вдалося дивіться, все щодо, таки, цю посаду? Щодо управлінського досвіду, це так і не так одно. Часно. Чому? Тому що ви зазначили не всі мої види діяльності, які були в мене в біографії. Окрім того, що я працював в Хмельницькому університеті управління та права як викладач, я ще був заступником декана юридичного факультету. Звичайно, масштаби не ті, але певний досвід управлінської діяльності саме на такому рівні в мене був. В 2016 році, коли я повернувся з Польщі, я працював як координатор проєкту по реформі національної поліції в Вінницькій області. Тобто я координував його від імені ОБСЄ та Ради Європи. Тобто і такий певний управлінський досвід в мене також був. Звичайно, це не порівняти з управлінням цілою областю, але я думаю, що все вийде, тому що і отримана гарна освіта і в Україні, і отримані знання за кордоном, стажування, які в мене були, я думаю, що вдасться реалізувати ті завдання, які стоять переді мною. Принаймні, це, як я сказав в своїй промові, це є виклик, і я готовий багато працювати, щоб зробити те, що я намітив. Під час прес-марафону Зеленський наголосив, що складна ситуація із губернаторами, тоді ще не було призначення, ніхто не здогадувався, ну, принаймні, в області не знали, хто має бути призначений. Нагадаємо, буквально фрагмент, прошу. Така складна ситуація з губернаторами, я вам не можу навіть, не без будь-якого впливу, я, мені показують, приносять одну-дві людини на область, які хочуть бути губернаторами. Ніхто не хоче, ніхто не може. Всі кажуть, у нас така зарплата нас така не влаштовує. До речі, до Хмельницького мені показали всього дві кандидатури. Це було 10 жовтня. Ви тоді вже були одним із кандидатів, згаданих Зеленським? Ні, не був. Ага. А коли ви стали кандидатом, претендентом? Ну, можна вважати офіційно, що я став кандидатом, претендентом після того, як мене погодив уряд. Це було 28 жовтня, якщо я не помиляюсь. А поділіться, будь ласка, деталями. От як так сталося? Хто ініціював? Це була ваша ініціатива? Хтось підказав? Хтось зорієнтував? Як це було? Мені запропонували подати своє резюме. Я його подав. Мене запросили на співбесіду. А хто запропонував? Це були люди зі «Слуги народу», з якими я працював, яких я поважаю. І я дав ці резюме. Я не вірив в те, що таке можливо, але мене запросили на співбесіду. Я спілкувався в офісі президента. Це була перша співбесіда з першим заступником Сергієм Володимировичем Трофімовим. Він сказав, що його задовільнили мої відповіді. Через декілька днів вони запросили на співбесіду з президентом. Це була суттєва, така, знаєте, серйозна співбесіда протягом 40 хвилин. І я просто побачив людину, яка, чесно вам скажу, я був вражений, тому що до того я особисто ніколи не спілкувався. Людина, яка хоче насправді змінити життя на краще. Людина, яка шукає таких самих, як він, людей, які здатні це зробити, які хочуть це зробити. А головне, щоб вони були дійсно чесними і він бачив, що вони можуть бути справедливими. Можливо, він побачив мені таку особу, але це був для мене перший такий досвід. Я ніколи раніше не був в офісі або в адміністрації президента до того, так? І я можу вам сказати, що я знаходжуся до сьогоднішнього дня під враженням, під тим позитивним враженням, яке на мене справив президент України Володимир Олександрович Зеленський. А з ким ви конкурували у призначенні? Я не знаю цього. Я вам чесно скажу, я цього не знаю. Президент згадував, що не хочуть йти на цю посаду через невідповідність заробітної плати. Вона вас влаштовує? Ну, по-перше, я ще не отримав заробітну плату. А якою вона має бути, знаєте? Я знаю, що десь при рівні 20 тисяч гривень, може трошки більше, може. Я не знаю точно, але знову ж таки, якщо ви прочитаєте мою декларацію, плюс-мінус така сама заробітна плата в мене була і протягом тих років, які я працював. Але рівень відповідальності? Я розумію це, але я знову ж таки розумію, що це є, знаєте, шанс не тільки для мене. Я знаю, що багато людей дивляться зараз на те, як я буду працювати, з надією. Я знаю цих людей, тому що коли 28 жовтня наша громадськість почула про те, що я, можливо, очолю Хмельницьку обласну державну адміністрацію, до мене почали телефонувати багато людей, до речі. І тих, кого я 10 років не чув,
і тих, кого серед них багато кого є, і не поважаю, але вони почали телефонувати першими, так? Але потім зателефонували і інші. І вони сказали: Діма, тримайся, тому що... І одні і інші телефонували з підтримкою, чи може і з іншими? Ті, що перші, мабуть, що телефонували, знаєте, з... це був жест, треба було поставити галочку, я ж зателефонував, а можливо потім я прийду, щось буду просити і так далі. Але інші, я знав, ну, знаєте, просто багато було несправедливості. Я розумію всі моменти, які можуть, виклики, які стоять переді мною, але я знаю, що для цих людей це є надія. Я мушу виправдати цю надію. Просто мушу. Це мій обов'язок. Перший заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов, ви про нього сьогодні згадували, і він, представляючи вас, зробив акцент на трьох проблемах в області. Ремонт ділянки траси М-12, той, що взялись ремонтувати китайці і не завершили. Завершення будівництва обласної дитячої лікарні і завершення об'єднання тергромад. Ви погоджуєтесь, що вирішення саме оцих трьох питань має бути в пріоритеті? Я погоджуюся з тим, що в пріоритеті має бути ще більше питань. Ці одні з них, так? І якщо ви пригадаєте, що я казав, можливо, в своїй промові, я виділив ще додаткові питання. Але щодо доріг, так, звичайно, і це прозвучало також від мене. Тому що це не тільки М-12 траса, це багато інших доріг, які треба відремонтувати, знайти на це кошти. Тому що все решта, багато чого зрешта, неможливо без інфраструктури нормальної в нашій області. Я сказав про те, що в нас є багатющий туристичний потенціал. Але знову ж таки, окрім заходів, які спрямовані саме на популяризацію туристичних об'єктів, ще треба туди людей привезти. Їх треба привезти нормальною дорогою, їх треба десь нагодувати, їх треба створити можливість для того, щоб вони мали можливість відпочити по дорозі до цього об'єкту і так далі. А це все пов'язано з дорогами, з якістю цих доріг і так далі. Тим більше, що я вважаю, що наша область має величезний потенціал для залучення іноземних туристів, зокрема з тієї самої Республіки Польща, з Республіки Білорусі або Литви, тому що у нас була спільна історія, це була Річ Посполита, і дуже багато об'єктів, той самий Кам'янець-Подільський, Литичів, наприклад, Старокостянтинів і так далі, це ті об'єкти, які є спільною нашою спадщиною. І я знаю, що на це є попит. З свого власного досвіду знаю, що на це є попит. Але знаю про те, в якому стані знаходяться деякі об'єкти в області і як до них можна доїхати. От народні депутати від «Слуги народу» наголошують, що працюють у турборежимі. Ви маєте намір вмикати такий турборежим? А ви знаєте, я вже у вирішенні яких питань? Я вже вмикнув цей турборежим, і він стосується спочатку входження в мене в ці всі процеси, які відбуваються, тому що без турборежиму просто не здовжену ту ситуацію, яка є на сьогодні. Розумію, що буде важко, але я вже до цього морально готовий, думаю, фізично маю також витримати. А щодо турборежиму вирішення проблем, їх знову ж таки дуже багато. Якщо ми будемо говорити більш конкретно, то я пропоную ще раз зустрітися, щоб поговорити про ці проблеми конкретніше. Але знову ж таки, це не лише дороги, тому що дороги ми зараз в грудні вже не вирішимо, правда? Це не є першочергове завдання. У нас є питання і по легалізації тих самих заробітних плат. У нас є питання, пов'язані з підготовкою до весни з точки зору різних галузей, які ми маємо запустити, щоб вона нормально область стартувала. Слава Богу, що все було зроблено для того, що ми нормально війшли в опалювальний сезон, так? Тому що ми знаємо, що були проблеми ті ж самі Шепетівці, наприклад. Але люди сидять зараз в теплих квартирах, теплих будинках, і це вже є плюс. А тепер треба з достоїнством пройти цей період зимовий. Щоб... Тому що на громаді там борг 70 чимось. Так, але це питання, яке... Але це вже інше. Призупиню, тому що маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от наш аеропорт, він буде працювати, чи тільки, от як екскурсії на сьогоднішній день, так, скажімо, Чернівці, Тернопіль, Вінниця скрізь працюють, а ми ніби як пасемо задніх. Дякуємо за запитання. Я впевнений, що аеропорт буде працювати. Питання часових рамок, коли він буде працювати. Тому що це питання, яке вартує достатньо величезної суми коштів. Це мільярди гривень. І я думаю, що це питання не одного, навіть не двох і трьох років. В якій формі він буде працювати? Те, що він... Я скажу так, те, що нічого не робиться, це також було неправда, тому що ви знаєте, що нещодавно було підключено аеропорт до електричної енергії, тобто навіть цього там не було. Зараз є багато моментів, пов'язаних з технічним оснащенням аеропорта. Тому ця робота буде продовжуватися, але це проблема комплексна, яку ми будемо намагатися вирішити і будемо шукати, як цей аеропорт використати максимально ефективно, тому що ми можемо прослідкувати досвід Рівного, де аеропорт фактично вже не функціонує, тому що він був нерентабельний.
рентабельний. Але в нас є цікавий хаб. З точки зору, ви бачите, що у нас відкрилася нова пошта в Хмельницькому. Це не просто так. І в цьому напрямку ми маємо працювати в контексті нашого аеропорту. І маємо запитання у мережі Facebook. Степан Кушнір запитує про пріоритетні напрямки. Підкажіть мені, будь ласка, я не можу побачити. Пріоритетні напрямки вашої діяльності. По суті, ми повертаємося до того, з чого ми почали. Так, звичайно. Пріоритетні напрямки моєї діяльності – це має бути перше. Це найпростіше і найскладніше одночасно. Найпростіше, тому що це не вимагає додаткових капіталовкладень, а найскладніше, тому що є певні традиції в лапках, якщо можна так сказати, які склалися не тільки в Хмельницькій області. Це стосунки, наприклад, органів державної влади і бізнесу. Це стосунки органів державної влади різного характеру, і контролюючих в тому числі, з громадянським суспільством і так далі. Я хочу робити все, щоб налагодити цей процес, щоб кожен орган відповідав за ту ділянку, якою він займається, щоб була нормальна координація діяльності між цими органами. І це все призведе в підсумку до зменшення тої ж самої корупції, так, до зменшення певних дій, які можна назвати діями, які знаходяться на грані між законом та незаконом. І, звичайно, це перша складова. Вона не потребує капіталовкладення, ще раз підкреслюю. Інші складові, на які, звичайно, треба звернути увагу. У нас зараз йде процес децентралізації. Вибачте, будь ласка, ми ще про це поговоримо. Ви, будь ласка, пріоритети просто перерахуйте, не пояснюючи. Децентралізація. Угу. Щоб вона відбулася ефективно, щоб вона відбулася перспективно, і щоб вона відбулася максимально з урахуванням думки громад, які проживають на певних територіях. Питання доріг, про які ми вже сказали. Це питання впровадження реформи освіти, тому що у нас зараз іде і та ж сама програма нової української школи і так далі. Це програма, пов'язані з реформою медичної сфери, тому що зараз вже друга ланка так в нас реформується, третя ланка буде реформуватися. Тобто це всі ті нагальні проблеми, які потрібно вирішувати. І маємо, дякую вам, маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Я хочу звернутися до голови облдержадміністрації. По питанню мене лишили пенсії 1500. І я куди не звертався, я не можу ніде знайти правди. Чи можете ви мене прийти на прийом, щоб я вам це ще розповів? Дякую вам. Дякую. Чи знаєте ви вже, коли у вас будуть прийомні дні? І як до вас? Так, 2 грудня буде особистий прийом громадян, який я буду, мій особистий прийом громадян. Тому, будь ласка, приходьте, і, звичайно, ми поговоримо про вашу проблему. Тому що просто про 1500 гривень по телефону, звичайно, про це ми звичайно. Поговоримо. Звичайно, все ви сказали, коли до вас підійти, дякую вам. І ви згадали про децентралізацію. От стосовно завершення об'єднання тергромад, в уряді говорять, що досить вже добровільно, треба от за перспективним планом. Як ви маєте оце от врівноважувати ці питання, коли одні хочуть, інші не хочуть, а завершувати треба? Я би так сказав, що одні хочуть, інші не можуть, так? І так буває. Так, питання в тому, що, дивіться, завтра засідає, останнє буде засідання робочої групи нашої області, яка має надати вже остаточний варіант цього перспективного плану, який до 29 числа має бути надісланий до Мінрегіону, до Кабінету міністрів, який буде приймати остаточне це рішення. Щодо цього процесу, звичайно, я в нього вже вливаюся, так знаєте, опосередковано, тому що я сьогодні перший день працюю фактично на посаді, а завтра вже останній день, коли засідається робоча група. Вона складається з широкого кола представників і громадськості, і депутатського корпусу всіх рівнів, представників ОТГ вже існуючих і так далі, громадських організацій. Тому, звичайно, вплинути на цей процес особливо я вже змоги особисто не маю. Але я знаю про ті процеси, які сьогодні відбуваються. Знаю, що була покладена і проведена титанічна праця по відношенню до відпрацювання тих основних меж, в яких мають існувати нові об'єднані територіальні громади. Багато є критеріїв, які були затверджені Кабінетом міністрів, Мінрегіоном, які пов'язані з спроможністю, життєспроможністю цих громад. Це і наявність шкіл, це і наявність доріг, це і так далі. До чого я веду це все? Тобто, яке завтра буде рішення прийнято? Звичайно, я буду завтра на засіданні цієї групи. Я висловлю свою позицію. І наступний етап – це доведення цієї позиції під час засідання в уряді, під час засідання в міністерствах і так далі. Оце вже моя буде роль, враховуючи позицію, яка буде прийнята в Хмельницькій області, а це буде консолідована позиція, максимально і відстояти на рівні Києва.
Скажіть, а стратегію регіонального розвитку області на 18-20 роки вивчали? Сьогодні її отримав, сьогодні вже над нею почав працювати. А от наступне питання стосовно стратегічних цілей. Від кандидатки політичних наук, завідувачки секції політології Хмельницького національного університету Ольги Заславської. Прошу. Шановний Дмитро Анатолійовичу, у стратегії регіонального розвитку Хмельницької області на 2018-2020 роки визначено 4 стратегічних цілі. Конкретизуйте, будь ласка, які саме. Їх реалізація перебуває на завершальному етапі. Як ви вважаєте, наскільки ефективно є їх реалізація і чи плануєте ви завершити розпочати? Ви сьогодні тільки почали вивчати, от які стратегічні цілі, наскільки ефективною є їх реалізація на сьогоднішній день і чи будете їх завершувати? Я не просто буду, їх вимушений завершити. Скажу вам так, що предметно про це говорити сьогодні я не буду. Якщо б це було б через хоча б декілька днів, звичайно, був би готовий до обговорення і з шановною кандидатом політичних наук і так далі. Просто можу сказати одне, що завершувати я буду, працювати я буду, я вже працюю, але поговорити про це детальніше ми зможемо трошечки пізніше. І маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, прошу. Доброго вечора, Дмитро Анатолійович. Таке запитання. Ярмолинецький район, село Скарженці. 120 квартир на сьогоднішній день залишилися без отоплення. Працює два чоловіка, всього-навсього, це називається бригада. Роблять вони дві квартири за один день. Поки що зробили всього-навсього 5 квартир. Як нам далі бути і як ми маємо перезимувати цю зиму? Дякуємо за запитання. Чи знайома вам ця ситуація, що там трапилося? Так, я сьогодні почув вперше про проблему, яка є в Скарженцях, пов'язана з тим самим індивідуальним опаленням і так далі. Я можу вам сказати одне, що над цією проблемою працює, чому там дві особи, завтра я це питання з'ясую, і воно знаходиться вже на контролі, і ми зробимо все, щоб цю проблему вирішити. Для реалізації тих цілей, тих пріоритетів, які ви вже частково озвучили сьогодні, зрозуміло, потрібна команда. Наскільки вас влаштовує те, що є нині? Я би поділив це питання на дві чи також складові частини. Адміністрація Хмельницька обласна – це величезний механізм, в якому працюють сотні людей. Сотні людей працювали до цього, сотні людей будуть працювати, як я піду з цієї посади. Є багато спеціалістів, фахівців, так, які працюють в структурних підрозділах, які виконують основну титанічну працю, які є державними службовцями. Я маю на меті поставити певні конкретні критерії. Сьогодні я це пробував вже зробити. І ті особи, які будуть працювати, які будуть відповідати цим критеріям, у мене до них немає жодних зауважень. Хай вони працюють надалі. Як довго ви будете їх випробовувати? Президент визначив мені випробувальний термін 3 місяці. В цих людей не буде 3 місяці. Тому що якщо вони будуть працювати погано 3 місяці, я за 3 місяці точно не зроблю те, що я маю зробити. Я думаю, це буде набагато скоріше. Можливо, місяць. От серед заступників є досвідчені, серед ваших заступників? Тепер щодо, я сказав, це перша частина. Є посади політичного характеру. Це голова, це заступники, це голови райдержадміністрації. Звичайно, в цьому відношенні буде серйозна ревізія, тому що ці особи не є членами моєї команди, і щодо них буде більш прискіпливе ставлення. Вчора, точніше сьогодні, в п'ятницю, я хотів сказати, в п'ятницю я вже сказав, щоб ці особи мали і були зобов'язані за законом написати заяви про те, що вони складають свої повноваження. Вони це зробили. У мене тепер є місяць на прийняття кадрових рішень. Просто ви маєте зрозуміти ще один важливий момент. Ці особи не можуть бути звільнені сьогодні, тому що є поточна робота, є процедура по призначенню заступників. І, відповідно, ті заступники, які є, вони будуть звільнятися по мірі того, як будуть призначатися нові заступники. Тому що треба з кимось працювати, треба виконувати ті доручення, ті рішення, які були прийняті Кабінетом міністрів раніше. Тому ситуація на сьогодні саме такою. Є дві складові, як я сказав. Перша – це ті основний потенціал, який працює, хай працює далі. І є ті особи, які, звичайно, повинні залишити певне з них, залишити свої посади. І менше хвилини до завершення. От буквально коротко. Ви не забобонний? Ні.
Чому запитує, бо 13-й голова Хмельницької обласної державної адміністрації? Хай буде 13-й. Можливо, це навпаки, це щасливе число для нашої області. Скільки ви часу собі відводите, щоб дізнатися, наскільки щасливе це чи не дуже число? Я думаю, що... Президент 3 місяці вам відвів. 100 днів, якщо бути конкретнішим. Угу. Я думаю, що я сам є людиною самокритичною, і думаю, побачу це набагато раніше. Але, можливо, ці 100 днів це буде вже така риска, за якою можна буде вже точно сказати, чи впорався, чи ні. Тому що не впораюсь я, це не є тільки моя проблема, це не є тільки моя помилка. Не впораюсь я, це є проблема багатьох людей, які вірили, які підтримували, які були разом. І добіг завершення вже час нашого ефіру. Я вам дякую, пане Дмитре. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати. Сьогодні мали нагоду познайомитись ближче із новим головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Це Дмитро Габінет. Усім гарного вечора. Нехай щастить.